А поки патрулі розбиралися з одними дебоширами, інші трощили пам'ятники. За вихідні у Вінниці повалили два – Козицькому і Тарногрудському. До цього за її межами дісталось кам'яним постатям Леніна. Чим не догодили невідомим, бюсти двох революціонерів наразі не з'ясоване. Із місць скульптурних погромів Ірина Дідух. Постамент та шматки таблички – от і все, що залишилось від пам'ятника Миколі Козицькому. На граніті характерна м'ятина після падіння бюсту. Він простоює на вулиці Козицького понад 30 років. Що від цього змінюється? Яка життя наша змінюється? Це історія, вона вже пройшла давним-давно. А це місце, на якому стояло погруддя Миколи Тарногрудського, революціонеру, який в 1917-му встановлював радянську владу у Вінниці. Скинули його вчора близько 6-ї вечора. Козицький мав відношення до здійснення нелюдської політики воєнного комунізму, реквізицій і примусового відбирання продуктів, арештів, придушення селянських повстань, які відбувалися в Вінниці в 20-му році. Тарногрудський був частиною тієї системи. Якщо ми беремо до уваги 19-й рік, тоді, коли він, власне, займав теж одну з високих посад в нашому місті, у Вінниці відбувалися чистки. Причому чистки дуже серйозні, це розстріли в 19-му році, влітку 19-го року, які потім були виявлені, задокументовані. Обидва бюсти на обліку в архітектурі рахувалися як бронзові, втім жодної мистецької цінності не мали, скоріше як данина історії. Я думаю, що цінність їхня досить заурядна. Щодо відновлення, я думаю, що настав час такі монументи демонтувати. Єдине, що я не думаю, що з цим були б якісь проблеми, якби це все було зроблено в цивілізований спосіб. Активісти погруддя скинули, а от прибирати довелось, як завжди, комунальникам. Її складаємо на складі на підприємстві. Тобто після того, як вони повалили, ми приїжджаємо, комунальна техніка забирає, прибирає місце, де це скоїлось, забираємо, вивозимо. Жодних пропозицій чи вимог щодо зняття бюстів революціонерів до органів влади не надходило, як і заяв про відповідальність за їх руйнування. Наразі проводиться перевірка. Кримінальні провадження не відкриті поки що і особи поки не затримувались. Після проведеної перевірки у нас буде змога вирішити питання щодо відкриття проваджень та, можливо, по затриманню осіб, але тільки після проведеної нами перевірки. На місцях розвалених пам'ятників комунальники планують висадити зелень, прибравши рештки постаментів. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».